Я рада представити вам гостей сьогоднішньої студії. Координатор Миколаївського волонтерського центру Тетяна Топайло та координатор-організатор Миколаївського волонтерського центру Марія Серпутько. Вітаємо вас. Доброго утра. Тож, Песах, що ж це за свято таке, про яке не усі миколаївці знають, не всі здогадуються, є чимало аналогій, наприклад, навіть з валютою. Але що мені сподобалось, друзі, поки переглядали сюжет, наші ранкові гості стільки асоціацій до асоціацій самих миколаївців придумали, що усі правильно сказали. То що ж це за свято таке? Песах – це один із самих главних і самих важних єврейських праздників. Був Єгипет, було рабство, був Моїсей і був ісход із Єгипта. Песах – це ісход із Єгипта. Це праздник свободи. Выйдя из Египта, еврейский народ обрел свободу, как физическую, так и духовную. Еще этот праздник называется рождение еврейского народа. Які є традиції святкування цього дійсно величного свята, одне з найвеличніших і інтернаціональних уже свят? Так. Якими є традиції та особливості? На Песах починається вечером захода солнца, с появлением трех звезд на небе. На столе, на праздничный, называется трапеза седер, первый седер, мы встречаем на столе, на праздничном столе. У нас обязательно царица стола праздника Песах, это маца. Вот маца, она может быть вот такая вот маца. Специально для нее вот есть салфеточка. Вот маца. Угу. И также маца, она может быть вот такая круглая. Угу. Называется она шмура. Это маца сделана руками, ручной работой. Мені дуже сподобалось, хочу ще раз показати нашим телеглядачам, ось таке оформлення, наче сховано трошки у серветочці. Це така особливість чи дизайнерський вже витвір? Маца, да, вона повинна бути накрита салфеткою на столі. Это давняя традиция, которая сохраняется до сих пор. И соблюдать традиции – это очень важно. И передавать дальше нашим детям, чтобы дети помнили, знали об этом празднике, чтобы эта история жила. Вот. И рассказывая нашим детям, нашим предкам, мы выполняем главную заповедь «И расскажи сыну своему». Также на столе к празднику Песах у нас есть вот такое вот блюдо. Mm-hmm. Называется оно «Киарашель Песах», что в переводе с иврита означает «блюдо для Песаха». Для Песаха. Мы раскладываем там продукты, собственно, с которых мы начинаем трапезу. Нічого собі. Дійсно, дуже все гарне, дуже все яскраве. А ось які будуть традиції святкування у вашому центрі? Що ви готуєте? І чи можуть миколаївці приєднатися до святкування? Можливо, якось долучитися? Чи буде якесь масштабне святкування? У нас в общине в нашей вот запланирована очень такая богатая программа на этот праздник. У нас будут проходить различные мастер-классы с семейным клубом и с подростковым. Мы будем проводить мастер-класс по изготовлению салфетки для мацы. Вот также с клубом пожилых людей мы будем проводить такой же мастер-класс, только уже по изготовлению праздничной открытки к Песаху. Вот, конечно же, сейчас на занятиях детки изучают песни к этому празднику, вот, проводятся различные занятия, где деткам рассказывают о истории, чтобы они знали ее, это очень обязательно, это правильно, это нужно, вот, и, конечно же, используют наши преподаватели, вот, книжечки, есть вот такая книжечка для деток, вот, она называется «Агада», вот, здесь рассказывается вот в картинках, вот показывается более доступно, чтобы деткам было интересно, вот, чтобы они смотрели и знали. Вот. Также у нас в подростковом клубе проходил недавно, проходило такое интерактивное общение, вот кафе «Мидраш» называется, где они с их руководителем, с Павлищевым Алексеем Александровичем, обсуждали вот тоже историю, традиции и пересматривали фильм о исходе из Египта. Вот, то есть мы максимально наших деток вот включаем, вот вводим и в историю, чтобы они, конечно же, знали, и я считаю, что это очень правильно, это очень нужно. Вот. Также будем проводить с нашими
с нашими, так скажем, почтенными уже, с нашим почтенным возрастом людей, также Песах, вот, где мы будем зажигать свечи. И сегодня же, конечно, в нашей общине мы будем, так скажем, отмечать седер, вот, на котором мы будем тоже зажигать свечи, читать молитвы, вот, будет маца присутствовать на столе, то есть у нас сегодня вот такой вот великий праздник. Для Нового дня святкування свят саме Єврейського національного товариства є вже традицією. Ми вже до них звикли, і я традиційно пам'ятаю, що щоразу дітлахи займають особливу планку, особливий пласт саме у традиціях єврейського святкування. Саме у під час Песаху, яку, можливо, функцію мають виконувати дітлахи, чи є в них якась особлива функція, що вони можуть зробити? Ми знаємо, що в них навіть іграшки якісь є особливі. В праздник Песах существуют обычаи, традиции, и вот два из них. Ну, первый – это мы очищаем наш дом от крошек хлебных. Глава семейства в руках с зажженной свечой и с перышком проходит по дому вместе с детками и ищут вот эти вот крошечки. Если они их находят, вот, они собирают вместе и сжигают. Их не должно остаться в доме на праздник Песах. И еще есть такая традиция, больше как забава, наверное, афикоман. Афикоман – это последний кусочек мацы, который остается, и детки его прячут. И предлагают потом взрослым или родителям найти его. Если родители не справляются с этой задачей, они предлагают его выкупить. Ничего вот. Себе. Досить предприемницька такая традиция. Щодо святкування, хочеться ще раз повернутися. Чимало у вас буде дійсно гарних подій, майстер-класів, залучення всієї родини. А ось щодо самого національного товариства. Як можна приєднатися до Єврейського національного товариства? Чи можуть миколаївці вивчати вашу культуру, вивчати ваші свята? Можливо, є можливість вивчати мову разом з вами? Конечно, наши двери всегда открыты, вот, мы находимся на Наваринской 23/1, мы всем, конечно же, рады, вот, любой желающий может к нам прийти, изучать иврит, то есть заниматься, вот, конечно же, наши двери всегда открыты, мы будем очень рады всем. Королева святкового столу – це святкова пасхальна маца. Розкажіть нам про неї детальніше, давайте саме із цим блюдом ми познайомимось конкретно так. Маца. Как она произошла, получилась в спешке, когда еврейский народ выходил из Египта. Они ставили тесто, чтобы оно подошло, и был хлеб. Но они не успели этого сделать, они собирались. И в итоге тесто не подошло, и в процессе приготовления уже это напоминает нам тонкий лист. Вот такой вот, как мы видим. Она может быть вот такая прямоугольная, как я уже говорила, и круглая. И кошерная маца считается, если ее приготовление занимает до 18 минут. Так что это? От замеса, да, от замеса до появления уже в готовом виде. Щодо традиції святкування, ми святкуємо всього один день Песах, чи, можливо, є декілька днів, можна продовжити свято? Ми празднуємо 8 днів. Перші 2 дні і останні 2 дні – це праздничні дні, а між ними – дні полупраздничні. Якщо праздничні дні запрещені будь-які види роботи, то в полупраздничні дні вже щось розрішається. Заборонено будь-яка робота, тобто можна відпочивати тілом і душею. Звісно. А ось як саме у ваших сім'ях відбувається святкування Песоху, окрім центру, окрім товариства? Саме як ваші сім'ї святкують? Мы всегда, с каждым годом мы стараемся приблизиться максимально полностью к празднику Песах, то есть соблюдение всех законов. Вот. Мы рассказываем нашим детям, мы читаем о году, мы вспоминаем о тех событиях, что было. Вот. Ну и, конечно же, Николаевское общество еврейской культуры – это наша такая большая семья, можно так сказать, вот, в которой тоже вот, ну, все очень душевно и тепло происходит. Щодо цього, я знаю не з чуток про те, що у вас майже що не щотижня відбуваються сімейні вечори, майстер-класи. Можна дійсно з користю проводити час усією сім'єю. Розкажіть нам про це.
Да, конечно, мы очень плодотворно занимаемся, то есть максимально пытаемся наших деток вводить вот в еврейскую культуру, конечно же, ну, на каждый праздник у нас свои отдельные вот мастер-классы, вот такие же вот поздравительные открытки, вот, то есть, ну, в зависимости от какого-то праздника, то есть мы постоянно максимально наших людей, ну, пытаемся разнообразить как-то их жизнь в общине, вот, и научить. А ось в мене виникло питання, саме це активне життя, що ви постійно все, для вас община, ваше товариство – це одна велика сім'я. Це якось пов'язано з тим, що така команда зібралася у керівництві товариства? Чи, можливо, це вже так національне товариство, дійсно, за національністю одна велика родина? А, да, ми одна велика сім'я, ми розуміємо друг друга з полуслова і відносини. Отношение к людям и у людей, которые к нам приходят, к нам вот эта вот взаимосвязь, взаимодействие дает такой вот эффект. Цього року святкування Пасхи якого дня розпочинається? 30 числа, сьогодні вечором, заходом сонця. Да. Тобто сьогодні з заходом сонця миколаївці можуть долучитися, прислухавшись до ваших порад, відсвяткувати вже традиційно Пасху. Я пропоную вам зараз звернутися до миколаївців, привітати із цим світлим святом, побажати найкращі побажання і дійсно нагадати їм про таку важливу подію в житті цілого світу. Дорогі друзі, сьогодні вечором з заходом сонця ви зберетесь своїми великими сім'ями за праздничним столом. Ви будете пити вино, їсти мацу, іскати афікаман. Миколаївське общество єврейської культури поздравляет вас с наступающим праздником Песах. Мы желаем вам мира и процветания. Верьте, несмотря ни на что. Верьте вопреки всему. Да, ну кошерного Песаха. И, конечно же, вашей дружной команде, такой творческой, мы хотели бы вот подарить вот такую вот пасхальную мацу вам на память от нас, от нашего общества. Друзі, новий день. Ви тепер розумієте, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні святкуємо наповну, святкуємо світле свято Песаху. Дякуємо нашим ранковим гостям за ваші посмішки, за ваш позитив. Вітаємо вас також зі святом. Спасибо. Бажаємо вам всього тільки найкращого. Бажаємо процвітання в вашому національному товаристві, вашому волонтерському центру. І сподіваємось, що чимало проєктів, які виходять під вашого крила, дійсно будуть набувати ще більшого успіху.